Безкомпромісна боротьба, шалені емоції та радість перемоги. Таким яскравим і різноманітним був чемпіонат Кропивницької області із панкратіону. Змагання відбулися в Олександрії 17 листопада. Організував чемпіонат Олександрійський відокремлений підрозділ панкратіону. Приймала дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. Привітав учасників голова обласної федерації панкратіону. Змагання ці обласні є у нас уже як підведення підсумків за весь спортивний рік. Попереду у нас залишиться чемпіонат Європи в Угорщині і чемпіонат України в місті Одеси, де ми маємо представити потужну нашу область. І саме сьогодні буде відбірковий у нас турнір, який покаже, хто поїде, а поїдуть найкращі. Тому я сьогодні хочу побажати вам волі до перемоги, самої боротьби, видовищних поєдинків, поваги на килимі. І хай переможе найсильніший. Щорічний турнір із панкратіону зібрав в Олександрії близько 170 спортсменів з усіх куточків області. Із Кропивницького приїхали бійці із 6 спортивних клубів. 2 клуби представила Новгородка. Окрім того, були учасники з Долинської, Знам'янки та Олександрії. Так повелось, що кожну осінь ми вирішили в Олександрії проводити іменно з ударних розділів панкратіону. Тут представлено дві версії: традішн і фул. Ну, фул сам звучить, то есть это полный контакт без ограничений, а в традиционе есть ограничение ударов руками в голову. Організаторів чемпіонату представляли бійці спортивного клубу «Спортмакс». Участь взяли 43 спортсмени різного віку. Дуже серйозно готувалися до змагань, щоб пройти відбір на чемпіонат світу. У нас тут виступають там ребята, які планують участвувати в чемпіонаті міра в Венгрії, який буде в кінці ноября, початку декабря. Необходимо, то есть это такой тест подготовки, и будет еще у нас неделька для устранения, больше там теоретическая, тактическая, для того, чтобы понять, какие ошибки, что не достает этим спортсменам. Слабких спортсменів на обласному чемпіонаті годі було й шукати. Більшість учасників уже зараз входить до складу збірної команди України із панкратіону. Показати техніку і силу приїхали чинні чемпіони України, Європи та світу. Недарма Кропивницька область сьогодні вважається однією із найсильніших у панкратіоні. Тому протягом усього чемпіонату досвідчені тренери навіть не могли сказати, кому дістанеться перемога. Долинська привезла 25 чоловік дуже сильних, всіх іменитих ребят, яких огромніший опыт. Международных соревнований, чемпионов Украины. Кировоград тоже представлен очень подготовленными бойцами. Поэтому сейчас еще все в работе, и сказать точно какие-то результаты трудно выводить. Это спорт. Спорт такой непредсказуемый, в котором все может повернуться в любой момент. Велика конкуренція та високий рівень підготовки спортсменів був помітний майже у кожному поєдинку. Жоден боєць не хотів поступатися. Деякі поєдинки були виснажливі та неймовірно напружені. Інші, навпаки, завершувалися швидко і ефектно. Але і ті, і інші неодмінно викликали оплески глядачів і радість тренерів. Я використовував техніку боротьби, удари, лоу-кік, маваша. Потім він захотів пройти мені в ноги, але я не дав. Обійшов і зробив удушаючи. Для спортсменів підготували багато нагород – медалі та кубки переможцям. 3 спеціальні кубки отримали бійці, які особливо розкрили себе на чемпіонаті. Серед спеціальних призів – кубок імені Максима Бендерова та приз від клубу «Спортмакс». Наш клуб почав таку традицію, яку продовжуємо практично на всіх соревнованнях. І сьогодні колегіально попытаемся определити самого лучшого бойця сьогоднішніх соревновань. Однозначно, це буде взрослий, тобто вище 18 і старше. У командному заліку третіми стали олександрійці. Другими за кількістю завойованих медалей були спортсмени із Долинської. А найбільше нагород повезли додому кропивничани.